Безперебійне постачання. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» займається заміною понад 600 метрів труб на аварійній ділянці мережі. Проєкт втілюється за підтримки іноземних партнерів. Які терміни ремонтних робіт, а також про їх особливості, далі розкаже Сергій Лисюк. Солона вода, вимушено подана у мережі Миколаєва після підриву росіянами водогону з Дніпра, негативно вплинула на стан труб, що підвищило кількість поривів. Фахівці Миколаївводоканалу постійно займаються ремонтом та подекуди повністю замінюють окремі частини. Нині нові труби вкладають на ділянці, де відбувалося до 30 серйозних аварій на рік. На даний час, в зв'язку з великою кількістю аварійних ситуацій на даному водопроводі, було прийнято рішення щодо його заміни. Тобто живлення отримують порядка 55 багатоповерхових будівель і також 40 частних домоволодінь. Виконуємо заміну сталевого водопроводу діаметром 300 мм на поліетиленовий. Це вже не нова технологія, але це дасть нам змогу уйти повністю від будь-яких аварійних ситуацій на 50 років. Всі роботи виконуються підрядною організацією. Проєкт вдалося втілити в життя при підтримці іноземних партнерів. Загалом фахівці прокладуть 660 метрів нових труб. Роботи виконуються за підтримки представництва Датської ради у справах біженців в Україні. Вартість цього проєкту орієнтовна 4,5 мільйони гривень. Покращиться безперервність водопостачання, тобто завдяки відсутністю аварій. Тобто не буде втрат води. Відповідно, мешканці цього району не будуть відчувати недостаток води. Олексій Абабілов зазначив, заміна труб є необхідною, оскільки старі мережі були прокладені більше півстоліття тому і перебували в незадовільному стані. Орієнтовно, роботи на даній ділянці мають бути завершені в квітні. Паралельно Миколаївводоканал працює над проєктом реконструкції водогону по всьому місту. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.